Щодня ці невтомні дівчата сідають за швейні машинки, і це зовсім не їх професійна діяльність, це поклик душі – допомагати, вдягнути, забезпечити найнеобхіднішим. Це вчителі гімназії імені Сенатора. До обіду у них уроки, а після – обов'язкова зустріч у кабінеті праці. Тут фактично вже діє волонтерський центр «Швачок». Вони, як невтомні мурашки, працюють, бо розуміють велику потребу у результатах своєї роботи. Фактично ідейним натхненником волонтерської діяльності у гімназії є директор цього закладу. Леся Бойчук не змогла без сліз розповісти про всіх, хто долучається до допомоги. Як у вас от такий мурашник робітничих дівчат завівся? От що ви робите за цей час? Скільки вже віддали хлопця? Скільки віддали, не знаємо, не завжди рахуємо. Ви правильно сказали, мурашники, дівчата мурашки, бджілки. А що роблять ці комахи, коли стає небезпека? Вони об'єднуються і кожен робить те, що може. Дійсно, у нас в колективі всі педагоги об'єдналися навколо ідеї допомогти, чим можеш. Я повинна низько вклонитися всій гімназійній родині, батькам, дітям, педагогам. Тому що ніхто не рахується ні з часом, ні з ресурсами, ні з якими обставинами. Кожен вкладається в цю волонтерську роботу на 100%. З чого ми почали? Ну, перше – це сітки маскувальні. Як всі ми об'єднувалися в школі, плели, поки були основи, плели сітки на готових основах, потім навчилися виготовляти свої основи для сіток. Треба було об'єднати людей і зняти напругу, і ми з психологом придумали таку справу – намісити локшини домашні. Це було весело, класно, прикольно, ми її намісили десь з 5 кілограмів і передали хлопцям на фронт. Потім ми почали виготовляти консерви, енергетичні батончики. Ну, як всі ми, заклади освіти також долучилися до виготовлення тушкованого м'яса, консервованого. Потім у нас виникла ідея, що ми купимо м'ясо і зробимо каші з м'ясом. Тобто ось таким чином пробували. Ну і тут Лариса Олександрівна почала шити з дітьми різні там вироби невеличкі. Це вчитель праці. Вчитель праці, так. І в неї виникла ідея, ну хоч що-небудь шить, щось робить. І починали ми із постільної білизни для госпіталя. Потім, коли ми передали першу партію білизни в Дніпровський госпіталь, вони сказали, що їм потрібен ще і лікарняний одяг, тому що хлопців привозять, весь одяг розрізається, викидається, і часто густо немає можливості щось перевдягти поранених. І ми звернулися до колективу, до батьків, щоб приносили сорочки, футболки, ми їх перешивали. Бабусі подіставали весь ситець, який у них лежав, роками поприносили, ми почали шити білизну і натільну, і постіль. Волонтери приїхали, попросили евакуаційні стропи. Ми, звісно, не знали, що воно таке. І коли подивилися в інтернеті, побачили, як вони виглядають, ці стропи, замовили за кошти вчителів спеціальні стропи, спеціальну тасьму і виготовляли ці стропи. Ну, мабуть, сотню точно ми їх виготовили. Наступний раз приїхали медики, показали, що їм потрібно, ми їм нашили різних чохлів для інструментів. Ми дуже давно співпрацюємо ще спочатку АТО, співпрацюємо з громадським формуванням «Смілянська самооборона Січ» і продовжуємо зараз. І пан Гжегош Миколайчук дуже часто нам підказує, що треба саме бійцям на фронт, на передову. Ну, ось так виникла ідея шити спеціальні такі подушечки, сидіння для танків, тому що там металеві сидіння, ну і холодно, боляче іноді, то щоб хоч якось пом'якшити ці умови, ми шили старих ковтр, матраців, подушки. Взагалі вчителі роблять дуже багато.
не тільки шиють, не тільки готують їжу, вони ще і створюють різноманітні мотиваційні ролики для підтримки морального духу. І це дуже важливо. І, звісно, ми залучаємо батьків і дітей, і діти приходять. Зараз у нас Софійка Огурна наплела таких дуже красивих оберегів із бісерами, вчора передали хлопцям на передову. Техперсонал, наші прибиральниці, ну знаєте, я як вчитель зарубіжної літератури їм розказала історію, як виникло рукоділля, в'язання, і можна сказати, що вони Афіну Паладу заткнуть за пояс. Нав'язали вже майже сотню шкарпеток. Спочатку вони виконують свою основну роботу, а потім, уже коли відпочивають, в'яжуть ці шкарпетки. Хочеться нам, звісно, подякувати всім небайдужим людям, підприємцям, власникам магазинів секонд-хенду, які надавали нам одяг, постіль, яку ми перешивали і доводили до ладу. Дуже велика подяка хлопцям із автомагазину, які назбирали нам майже 10 тисяч для тканини, яку ми зараз купуємо для плащів, щоб хлопці не мокли. І зараз ми починаємо, опанували вже технологію виготовлення маскувальних костюмів. І от сьогодні ми розпочинаємо розкроювати саме такі костюми. Ми застали якраз зміну сезонів у цьому імпровізованому волонтерському ательє. В осінній колекції дівчата відшивали плащі пончо. Твердять, матеріал якісний, не промокає, тож виріб можна використовувати і як плащ-палатку. Тут ще треба люверси поставити, ще вони поставили, і тоді його можна натягувати все. Ну, а скільки по часу займає робота над таким плащем? Ну, в екстрених умовах ми достатньо, за добу достатньо багато нашили. Я не можу сказати, чесно. У нас був випадок, коли, наприклад, приїхали волонтери увечері, ввечері, в другій половині дня, десь біля 16-ї, і попросили на ранок 30 евакуаційних струк. Вони були на ранок. Тобто ви вночі працювали? Ну, дівчата не вночі працювали, але вони вже так, Лариса Олександрівна організувала цих своїх швачок, що дуже швидко всі, у кожного свій процес, всі, той опалював стропи, той обрізав нитки, той строчив. І плащі так само було, попросили за день, за добу зробили 15 штук. Тут і кнопки вони пробивають, от вчитель фізкультури у нас пробивав кнопки. Ділитися своїм теплом із бійцями і пораненими, і ті, що на передовій, твердять дівчата, дуже почесно. За підказкою волонтерів почали брендувати свої вироби, щоб хлопці знали, що є такі швачки зі Смілянської гімназії. Хоча про них вже і так знають, бо замовлення їм привозять і волонтери, і вони самі шукають у соцмережах, кому яка допомога потрібна. А взагалі, як багато часу займається робота? От вам же ж доводиться ще й навчати дітей, і сім'єю займатися. Ну, звісно. Працюємо ми, звісно, вільний від навчання дітей час, в основному це друга половина дня, або в першій половині дня вже там коригуємо розклад в залежності від того, у кого є уроки, у кого немає. У кожного приблизно вже функції свої, розподіл такий обов'язків, тому кожен має виконати те, що треба. Ну, але так, в принципі, із того, що ми зараз це робимо, у нас універсальна така підготовка, скажімо. Всі вміють все. Ну, із того, що робимо, так ось. У нас курйоз, ну, доплачу. Я прошу, дівчата, у вас відпустка, підіть хоч на один день в відпустку. На що була відповідь? Ну, яка вам різниця, де ми її проводимо? Тобто всю відпустку вони були тут в майстерні і працювали, не покладаючи рук. До початку волонтерства у цьому цеху мало хто з дівчат вмів строчити на машинках. Та головне бажання – вчитель праці Лариса Цвітненко дуже швидко всіх навчила, а добрі люди передали дуже потрібний інструментарій. Уже коли ми почали отак масово шити, то знову ж таки те саме громадське формування «Самооборона Січ» привезли нам, у когось знайшли дві машинки електричні –
і такі, підсилили, да, вас, підсилили, тому що ті машинки не візьмуть ні брезент, ні оцю тканину, ні тим паче стропи. Наразі ще запалу у дівчат вистачає, так що готові приймати в дар і інструментарій, і тканини. Для виготовлення подушок танкістам їм потрібні старі ковдри та ватяні матраци. Дорогі земляки, приносьте нам тканину, нитки, все, що не жалко, ми зробимо те, що треба. У гімназії, запевняє директор закладу, ніхто без діла не сидить. Їх волонтерська діяльність постійна. Діти створюють обереги, малюнки, старші учні і шити допомагають, і копні свічки майструвати. Словом, активно працює вся гімназійна родина, щоб пришвидшити перемогу.